Мобілізація в Україні, де служитимуть обмежено придатні особи. Обмежено придатних можуть призвати до військової служби, для цього ВЛК потрібно зробити відповідний висновок. В Україні під час воєнного стану мобілізувати можуть навіть обмежено придатних осіб, але існують певні обмеження при призначенні такої людини на військову службу. Про це розповів юрист Дмитро Дончак. Де можуть служити обмежено придатні особи? Військово-лікарська комісія ВЛК в індивідуальному порядку вказує, які види служби або роботи протипоказані особі з урахуванням військової спеціальності, займаної посади, віку, роботи, що фактично виконується, та пристосованості до неї. Особи, визнані обмежено придатними до військової служби, непридатні до служби у високомобільних десантних військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах, зазначив юрист. Так, особи, які визнані обмежено придатними, можуть служити у частинах, підрозділах, забезпечення, військових комісаріатах, установах, організаціях, навчальних закладах. Визначення обмежено придатної особи є в положенні про військово-лікарську експертизу, затвердженого наказом Міноборони України від 14 серпня 2008 року номер 402. В пункті Г-23 розділу 2 «Медичний огляд» визначено, чим характеризується категорія «обмежено придатний». Нові правила військового обліку. Відповідно до постанови номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, закордонні дипломатичні установи нестимуть відповідальність за ведення військового обліку військовозобов'язаних осіб, які перебувають за кордоном. Це означає, що українські консульства та посольства за кордоном повинні вести облік військовозобов'язаних осіб, резервістів та людей призовного віку, які перебувають на тимчасовому обліку у консульстві чи посольстві, облік вестиметься за списком. Нести відповідальність за інформування про початок нового призову на військову службу осіб, які перебувають на тимчасовому консульському обліку, не звільнені від служби та не мають відстрочок від неї. Інформувати територіальні центри комплектування та соцпідтримки, підрозділи служби зовнішньої розвідки та органи Служби безпеки України про оформлення чи зняття з консульського обліку військовозобов'язаних осіб протягом 7 днів.